У радіусі 7 кілометрів в сільській місцевості буде амбулаторія. Особливо зроблено так, що це воно було, де сходять ці дороги до центральної дороги, біля центральної дороги. Проговорене питання з головами ОТГ, головами райдержадміністрації, щоб підвоз пацієнтів, хворих було так, щоб маршрути автобусів, мікроавтобусів, щоб ранком доїзд був до амбулаторії, дві чи три маршрути, щоб люди могли можливість доїхати. Ну, ясно, якщо буде новий автомобіль, тоді сімейний лікар може виїхати і на виклик до хворого, і завезти навіть хворого в лікарню.